Давай. Да, давай тогда сюда. Потом, а я столик тогда рядом. Спасибо. Речь мой не пользуется. Простите, что левой рукой. Вы присаживайтесь сюда. Тут рядом сюда. Карты я тоже плачу. Шановні друзі, доброго дня. Мене звуть Дмитро Гордон, я керівник передвиборчого штабу політичної партії Ігоря Смішка «Сила і честь». Партії, яка, я абсолютно в цьому впевнений, докорінно історичні моменти. Сьогодні ми представимо тих, хто в складі партії «Сила і честь» обереться у Верховну Раду України і своєю працею в парламенті доведе, можна зламати хребет корупції, можна навести порядок в Україні, можна втілити радикальні зміни, можна встановити єдині правила для всіх, можна втілити європейські стандарти життя в нашій країні. Людиною, яка приведе у Верховну Раду професійних, порядних професіоналів з політичною волею, є Ігор Петрович Смішко, очільник партії «Сила і честь», перший військовий аташе Незалежної України в Сполучених Штатах Америки та Швейцарії, екс-начальник Головного управління військової розвідки Міністерства оборони України, колишній голова Служби безпеки України, надзвичайний повноважний посол, доктор технічних наук, генерал-полковник. На недавніх президентських виборах Ігор Смішко став абсолютною сенсацією. Соціологи прогнозували йому 1-2% голосів.
Натомість Ігор Петрович не тільки провів масштабну передвиборчу кампанію менш ніж за 2 мільйони гривень, а точніше 1 800 тисяч гривень, які зібрали прості люди по копійці, відмовився співпрацювати з олігархами та фінансово-промисловими групами і став одним із лідерів, за нього офіційно віддали голоси понад 6% виборців. Тут можна аплодувати. При цьому, за неофіційними даними, за Ігоря Смишка проголосували майже 10% громадян України, бо оскільки не було грошей на захист голосів, 3,5% точно просто цинічно вкрали. І це при тому, що він набрав 6% голосів. Я дуже давно товаришую з Ігорем Петровичем, я добре знаю його, його родину. Це неймовірно порядна, інтелектуальна і професійна людина, якій можна довірити головне – майбутнє наших дітей, майбутнє нашої родини, майбутнє України. Дорогі друзі, давайте зустрінемо лідер партії «Сила і честь» Ігор Петрович Смишко. Дякую. Шановні друзі, я надаю слово Ігорю Петровичу. Він звернеться до вас. Будь ласка. Дорогі друзі, дорогі українці, дорогі співвітчизники, шановні делегати з'їзду і гості, від всього серця щиро вітаю вас і сподіваюся, що сьогоднішній з'їзд нікого не залишить байдужим. Передвиборча кампанія набирає обертів. Дещо, безумовно, досить швидко після останніх президентських виборів, коли, ну, очевидно, не все ми встигли то, що мріяли зробити з наповненням рядів партії відразу після виборчої кампанії зробили. Але часи не вибирають. Ми продовжуємо, як політична партія консервативної демократії «Сила і честь», свій процес розбудови партійних осередків і об'єднання в своїх лавах дійсних, правдивих патріотів і професіоналів. Ми впевнені, що навіть в умовах браку часу, ресурсів і доступу до популярних ЗМІ, в умовах, коли за нами нема олігархів, олігархічних кланів, їх величезних фінансових і адміністративних ресурсів, саме партія «Сила і честь» стане тією рушійною силою, навколо якої буде сформована якісну і дієву парламентську більшість. Ми ставимо перед собою амбітні завдання, оскільки віримо в нашу з вами перемогу. 2 мільйона виборців за 1.5 місяці повірили в наші думки, слова і ідею будівництва конституційної демократії з верховенством права, соціальної справедливості в нашій країні. Наша місія – привести нарешті справжніх патріотів і професіоналів до всіх гілок влади. Наразі стоїть питання про Верховну Раду. Особливістю цього є, мої дорогі друзі, що туди повинні прийти ті, хто відразу зможе почати працювати в цьому законодавчому органі. Бажаючих змін дуже багато. Ще раз говорю, наразі у нас є вже за плечами 2 мільйони. Але треба віддати належне і справедливо сказати,
здатних професіоналів відразу, з першого дня, бо не буде жодної години на навчання, почати працювати в законодавчому органі і як перший ешелон, професійний ешелон нашої партії, допомагати далі, створювати осередки по всій вертикалі, зміцнювати партійні ряди, готуватися до місцевих виборів і рекомендувати виконавчу гілку влади тих людей, які знають, як робити, що робити, і також без жодної секунди зможуть почати це робити, це дуже відповідальне завдання. Сьогодні ви дізнаєтесь імена першої нашої лінії, яка повинна зайти в Верховну Раду, представити нас з вами і з першого дня почати працювати і показати, що можна по-іншому займатися законотворчою роботою і допомагати створити дієву коаліцію виконавчій гілці влади. Я сподіваюся, що завдяки нашим кращим представникам Україна подолає і бідність, і корупцію, змінить модель олігархічної економіки держави, буде робити все, щоб не тільки ми почували себе безпечно, зовнішньо, внутрішньо, економічно, соціально, зробить все, щоб справедливість, яка записана в Конституції в першій статті, бо ми є демократична соціальна держава, стали дійсно головною, головним піклуванням як законотворців, так і виконавчої гілки влади. Я думаю, що у нас є всі шанси нарешті допомогти повернути мільйонів українців додому, відновити керованість органів державного управління, правопорядку, забезпечити безпеку кожній родині, місту, області, країні. І головне, зробіть все для відновлення суверенітету і територіальної цілісності України. Ми всі стомилися, що кращі патріоти біля 15 тисяч вже віддали своє життя за нашу свободу, незалежність і територіальну цілісність. Ми розуміємо, як ніхто, що треба мир, треба припинити цю війну, але це не може бути шляхом капітуляції. Нам потрібна перемога. І ми все зробимо для того, щоб досягти цього. Об'єднавшись в лавах нашої партії однодумців, я не маю жодного сумніву, що ми обов'язково відновимо силу і честь нашої рідної України. Переможемо ми, переможе і Україна. Слава Україні! А тепер, дорогі мої друзі, з вашого дозволу я хочу представити першу десятку нашої політичної партії, яка пропонується з'їзду, а також списком всі делегати з'їзду вже ознайомились з повним. Перша десятка – це ті люди, які повинні з першої години в Верховній Раді, по-перше, довести, що ми дійсно не жартуємо, ми приводимо патріотичних професіоналів, які з першого дня зможуть працювати на основних ділянках відновленості керованості держави, врегулювання правового поля держави для того, щоб воно нарешті допомогло нам створити верховенство права. З вашого дозволу представляю другий номер нашого списку. Сотник Олену Сергіївну. Мало хто знає, що це перша українка-стипендіат програми Єльського університету. Учасниця всесвітньо відомої програми
Aspen Institute в Сполучених Штатах Америки. Олена – висококласний юрист, яка вже має досвід роботи у Верховній Раді України. Їй не потрібно вчитися, і з першого дня вона зможе продовжити ту боротьбу, яка до цього часу не завжди була успішною, тому що не було можливості і дійсних важелів впливу на більшість, яка там існувала. Вона захищала, надаючи правову допомогу постраждалим під час Революції Гідності та відстоювала інтереси родин Небесної Сотні. Саме Олена активно розвивала співпрацю з нашими ключовими західними партнерами – Сполученими Штатами, Канадою, Францією, Німеччиною та іншими. Переважно вела бої з агресором на полях Парламентської Ради, Асамблеї Ради Європи, де вона представляє Україну. Впевнений, вона це продовжить і в новому парламенті. Я дуже сподіваюся, що Олена, як вона це робить вже дуже давно, і надалі допомагати нашій молоді, випускникам дитячих будинків і інтернатів. На цьому шляху я обіцяю їй свою всебічну підтримку. Вельмишановний Чубаров Рефат Абдурахманович. Рефат Ага. Ця людина, яка не потребує жодного представлення нікому в Україні, хто мріє про сильну, захищену Україну. Я дуже радий, що пан Рефат йде з нами до парламенту. Ми разом робити все можливе, щоб повернути кримським татарам, корінному народу України, їх батьківщину Крим, вирвати його з лап агресора. Обіцяю, що докладу зусиль для того, щоб захистити кожну кримсько-татарну, татарську родину. Повернути батькам кожну дитину, яка нині законно перебуває в російській в'язниці. Шановний Рефат Ага, знайте, ви серед однодумців, які готові боронити наших братів кримських татар. Бізберабер огнямінзг'я, пек менюмім ве метат дарим. Букареште ве джангте бізберабер г'яліп чікармиз. Я дуже радий і напрочуд вдячний за те, що ми йдемо разом. У цій боротьбі, у цій війні ми разом одержимо перемогу. Наш четвертий номер списку. Іван Мірошніченко. Прошу. З дитинства відмінник. Усі освіти з відзнакою. Він був один із найкращих випускників вишів Сполучених Штатів і Швейцарії. І мені здається, за яку б роботу Іван не брався, він завжди її виконував на відмінно. Ми проголосили, що ми партія, яка хоче бути гімном середньому класу в Україні. Саме середній клас. А він повинен бути щонайменше третину населення України. Взагалі, мрія – це більше 50%. Це не тільки малі і середні підприємці, малі і середні власники. Це високооплачуємі лікарі, вчителі, висококваліфіковані працівники. Це пенсіонери. Ми хочемо бути європейською країною. Пенсіонер повинен бути захищений таким чином, щоб він нарешті за важкі часи своєї праці в рідній країні мав рівень достатку і життя середнього класу, як в Європі. Іван, як справжній професіонал, в своїй справі дуже багато робив для того, щоб саме розбудовувати середній бізнес в агропромисловій ділянці в нашій Україні. Його професіоналізм дуже шанують на Заході.
Певний час він очолював найбільшу американську корпорацію, яка працювала в сфері агропромисловості у нас, Cargill. Він відповідатиме за аграрний сектор, бо тут за Україною безумовно майбутнє. Іван, як я сказав, успішний бізнесмен, це топ-менеджер транснаціонального рівню. Він зміг залучити до нашої держави більше 1,5 мільярда доларів інвестицій і долучився до створення 20 великих технологічних підприємств, надавши десятки тисяч робочих місць. Він засновник і голова асоціації «Бізнес-Варта», яка захищає компанії від рейдерських захоплень. На жаль, тотального зараз явища в нашій країні. Я сподіваюся, що разом з вами, Іване Володимировичу, ми захистимо і наш бізнес, і наших фермерів. П'ятий номер нашого списку. Генерал-полковник Замана Володимир Михайлович. Український генерал і патріот, воєначальник, колишній голова Генерального штабу. Я радий, що дійсний український генерал в нашій команді з прекрасною освітою і досвідом військового будівництва. Я дякую також Володимиру Михайловичу, що у найскладніші часи для України, коли Росія почала захоплювати наші території, він не сплюндрував офіцерської честі і не зрадив Україні. Хочу вам сказати, що ще до початку анексії Криму, ще в часи, коли при владі був президент Янукович, за розпорядженням начальника штабу генерала Замани, дві розвідувальні роти були розташовані в Криму. Це рішення, яке він прийняв, давало всі можливості залученням на той час на території Крим наших військових частин і частин Національної гвардії дати гідний відпор в перші 3, 5, 7 критичних днів. Він про це чесно заявив новому виконуючому обов'язки президента України. Він був категорично проти пасивності і незапровадження воєнного стану негайно після початку агресії в Криму. Не хочу згадувати далі всі ці абсурдні звинувачення, що намагалися висунути попередня влада проти нього, аби приховати свою злочинну бездіяльність під час агресії в Криму. Володимир Михайлович, до речі, був звільнений Януковичем за те, що відмовився вводити війська проти Майдану. Він виступав за запровадження військового стану в Криму відразу в перші дні агресії. І саме він робив все можливе, щоб створити потужну і боєздатну армію і зберегти її. Навіть в ті часи, коли Янукович і його міністр оборони, а в нас політичне керівництво визначає, а не безпартійні офіцери в погонах, на жаль, воєнну політику. Була б демократична країна, були б справжні демократичні партії, була б транспарентність народом України, все це можна було в реальному масштабі часу дивитися і контролювати. Якщо цього нема, на жаль, військові страждають перші. Страждають інфарктами, страждають тим, що, вийдячи інколи на пенсію в 45 років з генеральськими погонами, потім останні часи проживають в важких стражданнях, але ж вони не можуть нічого зробити, тому що часом звертаються, чому військові не діють більш рішуче. Тому що люблять нашу державу і розуміють, ми повинні, стиснувши зуби, будувати демократію. Наш сусід, який стоїть на кордоні, тільки і чекає того, щоб довести, що ми не здатні будувати справжню державу. І військові – це самі законослухняні, але самі вразливі часом бувають люди. Я дуже радий, що, до речі, Володимир Михайлович з цього часу – це також нове політичне обличчя.
Перший раз в його житті він іде в політику. Пане генерале, ви зберегли честь мундиру. Дякую вам за це. Разом ми відродимо професійну українську армію. Хочу представити ще члена нашої команди, вельми шановну Ольгу Панасівну Романюк. Це знаний в Україні та в світі вчений. Вона все знає про проблеми житлово-комунального господарства і робила все можливе, щоб цей дуже суттєвий напрямок для життя кожної української родини допомагав би нам зберегти наших людей, людський потенціал і зробити все можливе, щоб люди не виїжджали з України. Головне, розуміє, як привести в порядок ці фантастично завищені тарифи до реального рівня життя звичайних українців. У нас нема європейського рівню оплати праці і пенсій. Але в нас є ресурси. Ми входимо в десятку країн світу по корисним копалинам. Господь Бог одарив нас прекрасною землею. Це найбільша територія в Європі. І десята в світі по корисним копалинам. І нафта, і газ є в нас для повної самодостатності. Те, що робиться по тарифах, це фактично знищення населення України, самодорогоцінно, що у нас є. При таких ресурсах, при відсутності європейських стандартів, це просто антиконституційна діяльність уряду по одній простій причині. В статті 1 Конституції записано, що ми демократія. Одним з законів демократії є критична маса середнього класу з відмінним рівнем культури. Як середній клас у нас з'явиться при таких тарифах? Повірте, пані Ольга знає рецепти, як вийти з цієї тарифної пастки, не втративши підтримку міжнародних партнерів. Вона має величезний досвід співпраці з багатьма з них. Хочу просто назвати ці інституції, з якими співпрацювала пана Ольга. Світовий банк, Агентство США з міжнародного розвитку, Канадська асоціація з міжнародного розвитку, Європейська комісія, Організація економічного співробітництва та розвитку тощо. Ольга Панасівна має значний управлінський досвід і знає, що треба робити на рівні Кабміну та Верховній Раді, щоб нарешті припинити це тарифне знущання і привести комунальні послуги до відповідного економічної ситуації рівня в країні. Певне, що разом ми зможемо впоратися з існуючими викликами та поліпшення життя кожної української родини. Дякую вам, пані Ольга, що ви з нами в одній команді. Наш сьомий щасливий номер – Андрій Гайдуцький. Це ще одна зірка, молода зірка в нашій команді. Абсолютно нове політичне обличчя, але це вже молодий доктор економічних наук, який прекрасно розуміється на макроекономічних показниках, ресурсах і можливості нашої країни. Отримав, крім блискучої освіти у нас в Україні, в Республіці Корея, яка показала світу зразки зростання економіки і добробуту. Знає все про фінанси і банківську сферу. Працював в Національному банку України, де також дуже багато що треба робити відразу з боку впливу на нього Верховної Ради. Андрій – автор понастан наукових публікацій, в тому числі 5 книг з проблем і перспектив залучення іноземного капіталу в Україну. Я впевнений, що він знає, як привести в Україну інвесторів і запустити програму не фіктивного, а реального економічного розвитку
в інноваційному напрямку. Андрій Петрович знає все про проблеми та причини трудової міграції. Саме тому я сподіваюся, що в новому парламенті ми зможемо докласти зусиль, аби залишити нашу кращу молодь в Україні, надати їй гідну зарплату та забезпечити перспективу розвитку. Я дуже хочу, щоб нас з вами, пане Андрію, почули молоді люди, які покинули Україну в пошуках кращого життя. Повертайтеся, ми разом з вами зміцнимо і змінимо Україну. Дякую, що ви з нами. Представляю 8-й номер нашого списку, вельмишановну Ірину Сисоєнко. Окрім того, що Ірина є фаховим високопрофесійним юристом, вона ще людина з великим серцем. Ірина була одним із засновників Координаційного центру учасників АТО. Вона бачила і знає, з чим реально стикаються наші воїни, через що вони пройшли на полях війни і на фронті. Вона знає про необхідність запровадження якісної системи фізичної та психологічної реабілітації. А це сотні тисяч уже людей, які повернулися з війни в Україну, яка наче не бачить війни. По своєму досвіду, початок 90-х Сполучених Штатів, я пам'ятаю, ще тоді в'єтнамський синдром дуже впливав на реальне життя в Сполучених Штатах Америки. Але ж там же мільярдні були витрати, там була система реабілітації. В нас чомусь вважають, що люди, які пішли першими захищати і повернулись назад, і не можуть знайти місце життя, причому бачать, що більша частина України живе спокійним, нормальним, мирним життям. Пані Ірина одна з перших, будучи в парламенті, піднімала ці питання, активно боролась з цим, для того, щоб цілові програми державні були негайно виділені по цьому напрямку. Вона виступає в захист медичних працівників. А ви розумієте, в яких важких, небезпечних, часто густо шкідливих умовах вони зараз працюють? У нас кращі лікарі в світі, повірте мені, якщо їм дати можливість гідно працювати. В Дрогобичі ви знаєте, що медичне училище майже працює на сусіда на Польщу. Вже з першого курсу все розписано. Вже контракти підписані. Наших лікарів, медичних працівників чекають в цих ринках світу, але їх чекає перш за все народ України. Пані Ірина якраз дуже розуміється на цьому, що не цінується робота наших лікарів, медичних працівників, як багато висококласних лікарів вже виїхало з нашої держави. А це безпека держави. Перебуваючи на посаді народного депутата, пані Ірина боролася з фармацевтичною мафією. Опікувалася проблемами дітей, що мають церебральний параліч. Вона виступила за створення ефективної служби екстреної медичної допомоги європейського рівня. Нам ще багато слід зробити на цьому напрямку, та я впевнений, що разом з пані Іриною нашій команді вдасться створити сучасну ефективну медицину, сформувати єдиний медичний простір для кваліфікованих медичних послуг в кожній родині. Дякую. Представляю вашій увазі наступного нашого кандидата – генерал-лейтенанта Тимошенко Володимира Андрійовича. Поки скромний Володимир Андрійович підійде сюди, скажу, що це справжній офіцер. Я дуже пишаюсь, що ми з ним працювали багато років разом, починаючи з середини 90-х. Людина, яка все життя боролася з справжньою корупцією, особливо на початку 90-х, за що був дуже багато битий, часто втрачав посади. Він один з засновників на початку 90-х головного управління К, яке тоді ще дійсно
було орієнтовано на боротьбу з корупцією і міжнародною організованою злочинністю. Вам скажу, що він один з тих, який працював ті роки для того, щоб щупальця міжнародно організованого злочинного групування, які йшли в Москву до одного з найбільш розшукуємих зараз Федеральне бюро розслідування злочинця, саме Володимир Андрійович цим займався. Я познайомився з ним, коли був головою Комітету з питань розвідки по президентові і керівником воєнної розвідки. Але це закінчувалося безліч зняття його з посади і пересунення на інші посади. І тим не менш, це доктор юридичних наук, професор, наразі професор Національного університету оборони. Дуже багато критики ми чуємо на рахунок наших спеціальних служб. Але коли я бачу Володимира Андрійовича, я розумію, що не все ще втрачено. Ми можемо реформувати нашу правоохоронну систему, відновити її кадровий потенціал, навчити нових молодих офіцерів, які будуть здатні протидіяти російській агресії та захищати дійсні інтереси українського народу. У мене немає жодного сумніву, Володимир Андрійович, що разом з вами, це велика честь для нас, ми зробимо все, щоб нарешті повернути українцям відчуття внутрішньої і зовнішньої безпеки. Дякую. The last but not least, як кажуть американці. 10-й номер. Капітан першого рангу військового морфлоту України запасу Анатолій Макаренко. Анатолій – блискучий морський офіцер. Він ще встиг попрацювати, служити на підводних атомних човнах і знає, що таке вийти в море на багатомісячний похід. Далі доля його завела і в митну службу України. Я сподіваюся, що цей номер 10, в нього 10, буде щасливий і принесе нам удачу. З митницею першою, з якою прийдеться нам всім розбиратися. Там же, як прем'єр-міністр Гройсман на засіданні уряду сказав, там 3 мільярди гривень втрати кожний рік. А це наші 3 мільярди доларів, пробачаю, доларів. А це наші з вами гроші. Це фактично те, що ми просимо у Міжнародного валютного фонду. Анатолій Вікторович всередині знає цю систему. Це та людина, яку переслідувала проросійська влада. З намагання знищити газову компанію-посередник, що працювала в інтересах України і обкрадала українців протягом десятків років. Та газова гілка, на яку була посаджена дуже значна частина політичної корупції в вищих ешелонах влади, які, до речі, і зараз шукають реванша. Анатолій Макаренко – наш давній друг, один із перших, хто ще давно підтримав на той час всеукраїнську громадську організацію «Сили і честь», в якій, до речі, є і на сьогодні багато діючих співробітників. Вони політичною діяльністю не займаються, але вони прекрасно знають систему із середини. Він – офіцер честі і порядна людина. Я впевнений, що разом з ним – у новому парламенті ми зможемо ефективно протидіяти російській енергетичній агресії. Дякую, дорогі друзі. Вибачте, що якщо дещо затягнув по часу. Шановний Ігоре Петровичу, прохання до вас. Будь ласка, займайте місце по центру. Шановні друзі, зараз ми, щоб ви знали, хто чим дихає, як кажуть, проведемо невеличку панельну дискусію. Я поставлю запитання, два запитання всього до першої десятки. Я дуже прошу, щоб були короткі відповіді. Перше запитання, що саме ви зробите для України в складі нового парламенту? З Анатолія Вікторовича почнемо. Я хочу, по-перше, подякувати лідера нашої партії за можливість бути
з одного з правого чи з лівого флангу тримати фланг нашої десятки. Для мене це висока честь, Ігор Петрович. Дякую. Відповідаю на запитання Дмитра Ілліча. Кордон держави повинен бути сильним і чесним. На жаль, сьогодні кордон нашої держави слабкий, а по тим корупційним скандалам, які ми бачимо постійно, і безчесний. Тільки через законодавство, через закон про Національну митну службу, проєкт якого я вже маю, через зміни до нового Митного кодексу України, внесення туди європейських стандартів, через зміну десятків законодавчих актів, що тиснуть на бізнес, зв'язують йому руки, нищать вітчизняного виробника, ми зможемо відновити силу і честь на державних і митних кордонах України. Дякую. Прошу, пане Іване. Ну так, по черзі? По черзі, да. Дуже дякую. Я скажу пару тез дуже важливих. І перше, почну не з економіки. Останні півтора року я в публічних заявах звертав увагу на те, що для мене 2019 рік – це рік такого цивілізаційного вибору України. Ці вибори, які в нас вже пройшли і проходять, це насправді вибір, куди буде далі рухатись Україна. Чи досить непростим шляхом, але в правильному напрямку. До людських цінностей, до високих стандартів, до верховенства права. Чи нас якось в непомітний спосіб, трошки навіть роблячи нашу дорожку легше, повернуть назад, там, де ми вже всі з вами були. І всі ці страждання, всі іспити, загиблі люди і на Майдані, і на фронті, це все буде дарма. Тому я звертаюся до українців і до вас, до всіх колег. Для мене це основна мета, що ми маємо продовжувати політичну діяльність, йти разом, боротися і брати на себе відповідальність. Це вибір країни, куди вона піде. Це перше. Друге, тепер вже про економіку. Дивіться, про що б ми з вами не говорили, і інші політики, опоненти, чи ми з вами говоримо про можливість покращити соціальні стандарти людей, говоримо про медицину, чи ми з вами говоримо про армію, чи ми з вами навіть говоримо, як виграти війну, ми все одно повертаємося до економіки. Якщо ми не піднімемо економіку, то всі ці наші мрії, всі наші намагання, вони не будуть нічим підкріплені. Країна не може зростати 3%, чим зараз всі пишаються, коли світ зростає 4% в умовах кризи. Ми зростаємо 3%. Тобто нам треба, якщо світ буде стояти ще 15 років, може й 20, щоб повернутися на рівень 91-го року. Ви ще знаєте, що мільйон українців щороку виїжджає з України. І це головний наш ресурс. Я не буду говорити про те, що ми можемо робити. От тут програми наші, короткострокові економічні програми, довгострокові. Є речі, що ви розумієте, які можемо змінити завтра, наприклад, податки. То податками ми можемо стимулювати економічне зростання. Податками ми можемо допомогти нашому бізнесу конкурувати в виплаті зарплати. У нас досить високі податки, які можна платити тільки в розвинутих економіках. В слабких економіках ми не можемо, і бізнес не може платити такі податки. Тому я завершую. Тут є конкретні плани короткострокові по реформам, включаючи енергетичний комплекс, податкову систему, дерегуляцію і так далі. Є довгострокові речі. Є головне питання земельної реформи, наша доктрина. Все тут є, буде час, ми це будемо презентувати. Але це те, чим ми будемо займатися вже в парламенті і в уряді, я впевнений. Дякую. Дякую. Шановний Рефат Ага, будь ласка. Крим. Відновлення територіальної цілісності і державного суверенітету України по всьому параметру її міжнародно визнаних кордонів, включаючи Автономну Республіку Крим і місто Севастополь. За умови російської окупації Криму немає майбутнього у кримсько-татарського народу, немає майбутнього у етнічних українців, які живуть в Криму. Вони нас витіснять. Але без повернення Криму
поки буде кровоточити і Донбас, і буде окупований Крим, дуже важко розраховувати на те, що буде міцна, демократична, незалежна Україна. Ігор Петрович в своєму виступі сказав: за мир, але без капітуляції. Отже, повернення окупованих територій – це є найголовне завдання, яке я бачу для себе в нашій дружній команді. Дякую. Дякую, Рифат Ага, дякую. Пані Олена, будь ласка. Дякую. Я перш за все хочу подякувати. Під час представлення фактично Ігор Петрович сказав ключову квінтесенцію, чому я йду в парламент і чому я йду в парламент саме з цією політичною силою. Дійсно, ми дуже багато чого намагалися зробити в опозиції. Мій закон був про поліцію, мій закон був про судоустрій з колегами, звичайно, про валюту, про антикорупційний суд і багато-багато інших ініціатив, які, на превеликий жаль, залишилися ініціативами. Люди не відчули змін. І у мене є чітке відчуття, що люди втомилися від того, що політики багато говорять, а вони приходять додому і все залишається так, як є. Їм все важче і важче насправді впоратися з викликами сьогодення. Я вчора йшла на ефір через Маріїнський парк. І мене зупинила жінка з маленькою дівчинкою десь 7-8 років. Вона мене зупинила і каже: ви ж народний депутат? Я кажу: так. Знаєте, таке спочатку відчуття, коли в тебе все стискається, ну тому що народний депутат у нас дуже часто сприймається негативно. Я вже так налаштувалася відповідати на якісь, можливо, зауваження або критику. Вона каже: доця, це Сотник, вона, наш народний депутат, умнічка. І знаєте, мені було настільки тепло на душі. Ну, по-перше, тому що є старше покоління, яке за тобою слідкує, і по-друге, тому що вона тебе показує як приклад своїм дітям. І, напевно, ключове, що я хочу не просто піти коли-небудь з політики, а піти і знати, що я для українських людей щось зробила важливе. Дякую, дякую, пані. Пані Ольго, будь ласка. Дякую дуже. І насамперед хочу щиро подякувати за надзвичайно високу довіру. Це мій перший, вибачте слово, похід до парламенту. Але, будучи обраним членом парламенту, я обіцяю докласти максимум зусиль для того, щоб побороти оті проблеми, які на сьогодні стають надзвичайно болісними для практично кожної української родини. Це проблеми забезпечення житлово-комунальними послугами. Повірте, ми не будемо займатися популізмом. Ми не будемо обіцяти зменшити тарифи вдвічі, втричі, в чотири рази. Ми будемо дбати про те, щоб модернізувати критично зношену інфраструктуру. Тому що без цієї інфраструктури надати якісні послуги неможливо. Ми будемо робити все те, щоб залучити мільярдні необхідні інвестиції для модернізації систем і тепло, і водопостачання, і утримання наших будинків. Ми будемо робити максимум для того, щоб послуги, які споживає українська родина, були тієї якості, які вони хочуть мати, належної якості. І насамперед ми будемо робити все для того, щоб тягар житлово-комунальних платежів у сімейному бюджеті був невідчутним для кожної української родини. І ще одне надзвичайно важливе для нас в цьому парламенті, в парламенті цього скликання, це залучення багатомільярдних інвестицій у відновлення зруйнованої комунальної інфраструктури східних наших регіонів. Повірте, там інфраструктури практично немає, тому це наше також надзвичайно велике завдання. Ми не будемо займатися популізмом, ми просто будемо працювати на результати. Дякую. Дякую, пані Ольго. Генерал Замана, будь ласка, Володимир Михайлович. Дякую. Ну, по-перше, хочу подякувати Ігорю Петровичу за запрошення до команди «Сила і честь». Для мене це дуже велика відповідальність. І хочу сказати, що ми ще маємо дійти до тої мети, до якої от сьогодні зібрались. Попереду дуже серйозна робота, і ми маємо зробити все для того, щоб потрапити до парламенту. Це по-перше. По-друге, я скажу, відповідаючи на це питання, скажу таким чином. Я людина військова. Все життя мене вчили. Прийшов час, я вчив.
Я відповідаю за відповідав і відповідаю за всіх тих людей, які разом зі мною служили, які прийшли до Збройних сил, які повірили мені як начальнику Генерального штабу. Знаєте, за останні 5 років у мене перевернулось уявлення про державу, про її керівників, про порядність, про честь, про гідність, про все. Знаєте, вести за собою в бій або ставити завдання, знаючи, що під час його виконання людина може загинути, це дуже відповідальна річ. Але такого стану, що відбувся в нас в 14-му особливо році, коли Збройні сили, в першу чергу, і силові структури, абсолютно всі, це і внутрішні війська, і Служба безпеки України, і Збройні сили, і інші силові структури, залучалися, знаєте, для виконання не захисту держави, не захисту якогось конституційних прав громадян, а використалися для своїх вузьких політичних цілей. Коли до сьогоднішнього дня, ну, особливо в 2014 році, людина, яка виконує обов'язки президента України, і інші посадові особи не можуть розв'язати руки військовослужбовцям для того, щоб вони, не обертаючись назад, ні вправо, ні вліво, свідомо, чесно виконали те, що їм належить виконувати. У нас відбулося такі речі, коли то намагалися на Майдан витягнути Збройні сили для того, щоб розігнати людей, які протестують проти влади, то потім відбулися речі в Криму, окупація Криму. Збройні сили не отримали політичної якоїсь команди, волі для того, щоб безстрашно виконувати свої обов'язки. І я йду до парламенту для того, щоб покласти край оцим політичним інтригам, для того, щоб військові мали гідність перебувати в лавах Збройних сил, а держава пишалася своїми Збройними силами. Дякую. Дякую, пане генерале. Будь ласка, Андрію. Дуже дякую Ігорю Петровичу Смішко за запрошення прийняти участь в розбудові України. Дуже багато і дуже правильно було сказано про армію, про безпеку, про відбудову України. Але в основі цього стоїть економіка. Сильна економіка, сильна армія, а не навпаки. Тому наше завдання – розбудувати економіку України, вийти на щорічні темпи розвитку 7-8% на рік. На сьогодні всі сусіди України по периметру зростають швидшими темпами, ніж Україна. Як наслідок, населення України виїжджає за кордон працювати в ті країни. Ми маємо змінити цю ситуацію. Сильна економіка, в першу чергу, це сильна гривня. Згадайте, як часто ви говорите про курс долара. Так само про це говорять всі інвестори. Як тільки ми активізуємо експортну політику, як тільки ми активізуємо залучення інвестицій, переказів мігрантів, притік іноземних туристів України, золотовалютні резерви почнуть зростати, і українська гривня на десятиліття може бути стабільною. Ігор Петрович в своєму виступі вдало підмітив, що Україна входить в топ-10 країн світу по наявним природним запасам. Так само Бог одарив нас з українською діаспорою. Ми входимо в топ-10 країн світу за кількістю вихідців з України, які живуть за кордоном. Це понад 20 мільйонів людей. В світі чимало успішних прикладів, як саме завдяки
своїм співвітчизникам за кордоном економіки ставали розвиненими. Ірландія, Ізраїль, Португалія, Туреччина. Ці країни від нас відірвалися в 10-100 разів. А все починалося з колосального притоку валюти від їхнього населення, яке працювало за кордоном. Ми маємо розробити мотиваційну політику, щоб українці зі своїми знаннями, капіталом, ресурсами почали повертатися в Україну. Ті ефемерні іноземні інвестори, на яких ми очікуємо, понастворювали десятки інвестиційних агентств, ми бачимо. За 5 років інвестиційний рейтинг України виріс в 2 рази, обсяги інвестицій впали в 4 рази. Потрібно змінювати вектори, потрібно розвивати мотиваційну політику розвитку малого середнього класу України, і щоб українці, які набрались досвіду за кордоном, наприклад, в США, українці входять в топ-25 по рівню доходам. За минулий рік українці в США заробили 30 мільярдів доларів США. Україна з цих грошей отримала менше 1 мільярда. В цілому ж українці за кордоном в рік заробляють понад 100 мільярдів доларів. Колосальні фінансові ресурси, які ми можемо залучати в економіку країни. Сподіваюся на вашу підтримку в цьому напрямку. Дякую. Дякую, пане Андрію. Пані Ірино, будь ласка. Доброго дня усім. Дуже дякую Ігорю Петровичу за те, що запросили мене йти разом в вашій команді. Хочу сказати, що заможною, успішною, щасливою Україна може бути лише за однієї умови. Коли люди, які живуть в цій країні, є в першу чергу здоровими. Тож для мене багато років суттю моєї роботи, моєї праці, сенсу мого життя є створити доступну якісну медичну допомогу в Україні. 5 років йде війна. І 5 років держава лише намагається побудувати питання реабілітації для військових. Я сказала, Ігор Петрович, що справді питання реабілітації, відновлення, допомоги військовим має бути в пріоритеті держави. І так роблять усі цивілізовані держави світу. У 2016 році я внесла в парламент законопроект, який мав би побудувати комплексну систему реабілітації і формувати зменшення інвалідності в нашій державі. Але, на жаль, знову ж таки, народні депутати, які не були в коаліції, майже не мали ніколи шансу, щоб їхні законодавчі ініціативи стали законами України. Тож я буду далі боротись за питання реабілітації, я буду далі боротись, щоб українці, які приходять в лікарні, щоб вони не лише чули про важливість страхової медицини, а щоб справді вони побачили, що Україна є тією державою, де є конституція, якою зазначено, що є безплатна медична допомога, безоплатна. І що за неї сплачує саме держава. Тож саме ці питання будуть і в подальшому основою моєї діяльності. І я впевнена, що разом з потужною командою ми цього досягнемо. Дякую дуже вам. Дякую, пані Ірина. Генерал Тимошенко. Будь ласка, Володимир Андрійович. Дякую. Дякую, шановні колеги, за довіру. Що буду робити? Мабуть, буду робити те, що вмію, те, що знаю. Перш за все, повністю поміняти парадигму боротьби з внутрішнім ворогом, основним нашим, який сьогодні називають корупція і злочинність. Сьогодні поміняємо її не з тієї сторони. Весь світ іде іншим шляхом, не інтенсивним нарощуванням органів по боротьбі з корупцією і злочинністю, а економіко-правовими шляхами, які дають значно більший ефект і кращий. Правда, при цьому прийдеться наступити на хвіст олігархату і тим, хто сьогодні цупко тримається за ту систему, яка, власне, називається вже політичною корупцією. Перш за все, прийдеться в парламенті зробити обов'язковою криміногенну експертизу всіх законопроєктів на предмет закладених в них ризиків корупційних. Що сьогодні робиться, чому правоохоронці розводять руками і кажуть, що ми не можемо притягнути, тому що закон не дозволяє або в законі не передбачено такої норми.
Ось ці корупційні діри в наших нормативних актах, звичайно, прийдеться прибрати перш за все. Ну і, звичайно, перекваліфікувати наших правоохоронців на правозахисну діяльність. Про те, що закон стоїть на стороні нашого громадянина, і захист його прав і свобод – це основна функція правоохоронної сфери, а не владоохоронної, яку ми сьогодні побудували. Дякую за увагу. Я поставлю друге запитання, і я прошу усіх відповісти стисло одним реченням, однією фразою. Почнемо з Володимира Андрійовича. Чому українці повинні голосувати за партію «Сила і честь»? Одним реченням, будь ласка. Одним реченням дуже просто, тому що тут в основу покладено професіоналізм, здатність людей вирішувати ті напрямки, проблеми на тих напрямках роботи, яких вони є фахівцями. Тут немає кумів-сватів, братів і сестер, тут є професіонали. Будь ласка, пані Ірино. Так, я впевнена в тому, що саме професіонали зараз потрібні Україні, а ще я вважаю, що в партії «Сила і честь» є та унікальна синергія, коли є мудрість, є досвід, і є молодість і величезне бажання зробити ті зміни і покращити ситуацію в Україні. Дякую. Дякую. Пане Андрію, будь ласка. «Сила і честь» – це сильна економіка і чесна влада. Сильна економіка – це сильна гривня, а чесна влада – це боротьба з корупцією. І тоді ми повіримо в Україну. Дякую. Дякую. Генерал Замана, будь ласка. Я скажу теж коротко. Для мене по життю честь – це саме головне у людей, які служать державі. Тому я в цій команді. Пані Ольго. Тому що ми сильні і чесні, тому що ми відповідальні і незаангажовані. Ми обіцяємо, не будемо кнопкодавити, ми не будемо прогулювати, ганебно прогулювати засідання. Ми будемо чесно і відповідально втілювати в життя програму нашої партії. Дякую, будь ласка, пані Олено. Я бачу силу в тих людях, які не просто прийдуть на виборчі дільниці і проголосують за силу і честь, а які будуть нам завжди допомагати реалізовувати те, що ми обіцяємо і те, що маємо намір робити. А честь я бачу в тих людях, які сидять тут. І от ця синергія, вона і може принести зміни, реальні зміни в Україні. Дякую. Рифат Ага. Досвід, професіоналізм, рішучість, державницький підхід. Дякую. Пане Іване. Мені просто відповідати на це запитання. Я знаю Ігоря Петровича 12 років, знаю його оточення. Це люди слова і дії. Професіонали. Як вже було сказано, я багато побудував підприємств. І зараз час діяти. І мені ще близька ідеологія і філософія, ту, яку сповідують люди, і які сидять тут. От зараз велика відповідальність. Це те, що я казав. Це не я оцінюю рівень ризику зараз втрати державності як номер два після початку агресії. Тому тільки ми можемо це зупинити, взяти штурвал в свої руки, і як люди слова і дії, сили і честі, це зробити. Дякую. Дякую. Пане Анатолію, будь ласка. Для мене сила і честь – це Ігор Петрович Смішко. Як колишній військовий, я готовий з Ігорем Петровичем іти в атаку і перемагати. Дякую. Я хочу від себе сказати лише два слова. Я журналіст, я громадянин. Я казав, що нікуди не піду в органи влади, чи не буду обиратися, і я слово тримаю, я нікуди не йду. Але я хочу, щоб партія «Сила і честь» на чолі з Ігорем Смішком зайшла до парламенту не просто зайшла, а зайшла потужно, щоб вона діяла потужно. І я бачу стратегічне завдання в тому, щоб саме Ігор Петрович Смішко був прем'єр-міністром України. І я хочу підкреслити від себе, що обираючи до парламенту партію «Сила і честь», українці обирають наступного прем'єр-міністра. Дякую.
Шановні друзі, для ведення 8-го засідання позачергового з'їзду партії Ігоря Смишка «Сила і честь» запрошую на сцену заступника голови партії, члена політради партії Ігоря Івановича Сухину. Прохання до нашої першої десятки посісти, зайняти свої місця в залі. Дякую вам. Добрий день, шановні друзі, шановні колеги. Ми розпочинаємо. Я думаю, що я буду дуже коротко робити. Доброго дня, шановні колеги, делегати з'їзду, гості. Згідно норми представництва, встановленої рішенням політради партії «Сила і честь», від регіональних партійних організацій на з'їзд було обрано 41 делегат. На засіданні з'їзду пробуло 41 делегат. На засіданні присутні 280 запрошених. Засідання з'їзду є правомочним, тож дозвольте почати нашу роботу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Чудове виконання. Шановні делегати, нам необхідно затвердити порядок денний засідання. Тому я зачитаю порядок денний. Про участь політичної партії «Сила і честь» у позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року та передвиборну програму політичної партії «Сила і честь». Друге. Про висування кандидатів
народні депутати від політичної партії «Сила і честь» у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі. Третє. Про висування кандидатів в народні депутати України від політичної партії «Сила і честь» в одномандатних округах. У нас коротенько порядок денний. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Нам необхідно обрати робочі органи з'їзду політичної партії «Сила і честь». Пропонується обрати секретаріат з'їзду, мандатну та лічильну комісію. Заперечень нема? Приймається. Пропонується обрати секретаріат з'їзду у складі. Сухина Ігор Іванович, Лисенко Артем Михайлович, Штанько Анатолій Петрович. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Пропонується обрати мандатну комісію у складі. Харенченко Віталій Анатолійович, Овсюк Олександр Федорович, Буковський Олександр Васильович. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято, дякую. Пропонується обрати лічильну комісію у складі. Тимошенко Андрій Володимирович, Березуцька Наталія Анатоліївна і Криськів Петро Йосипович. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято, дякую. Прохання комісіям приступити до своєї роботи. Нам необхідно затвердити регламент з'їзду. Для доповіді щодо передвиборної програми партії – до 10 хвилин. Для виступів з інших питань – до 3 хвилин. Для виступів з обговорення – до 3 хвилин. Голосування з кожного питання проводити відкрито. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Є пропозиція уповноважити підписати протокол цього з'їзду голову політичної партії «Сила і честь» Ігоря Петровича Смішко та секретаря з'їзду Ігоря Сухину. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти? Дякую, рішення прийнято. Від мандатної комісії я надаю слово Харенченку Віталію Анатолійовичу. Дякую за доповідь. Є пропозиція затвердити протокол комісії. Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до обговорення питань порядку денного. Перше питання. Про участь політичної партії «Сила і честь» у позачергових виборах народних депутатів України та передвиборну програму політичної партії «Сила і честь», яка всім вам була роздана. І вашій увазі пропонується наступний проєкт ухвали. Перше. Політичній партії «Сила і честь» взяти участь у наступних виборах народних депутатів України. Друге. Затвердити передвиборну програму політичної партії «Сила і честь». Є пропозиція проголосувати за дану ухвалу. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Можна аплодисменти. Наступне питання порядку денного нашого з'їзду. Про висування кандидатів у депутати від політичної партії «Сила і честь» у загальнодержавному багатомандатному окрузі. Шановні делегати, політрада партії спільно з керівниками обласних осередків опрацювала всі пропозиції і направила з'їзду відповідне подання. Керівник виборчого штабу партії «Сила і честь» Дмитро Ілліч Гордон вже десятку нам показав сьогодні. Тому вашій увазі пропонувався виборчий список кандидатів у депутати від політичної партії «Сила і честь» у загальнодержавному окрузі. Є пропозиція проголосувати списком за даних кандидатів.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Хто за те, щоб затвердити виборчий список кандидатів у депутати від політичної партії «Сила і честь» у загальнодержавному багатомандатному окрузі, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже-дуже вам дякую. Прошу аплодисменти. Щиро вітаю наших кандидатів у народні депутати. Бажаю вам з величезною довірою партії і бажаю вам успіхів на новому поприщі. Наступне питання порядку денного нашого з'їзду. Про висування кандидатів у народні депутати від політичної партії «Сила і честь» в одномандатних округах. Вашій увазі був представлений список кандидатів в одномандатних округах. Тому я ставлю на голосування питання голосування списком за наших кандидатів. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Рішення прийнято. Можна аплодисменти? Знаєте, у нас дуже коротко був порядок денний, ми вже його вичерпали. Я дуже швидко старався це зробити. Тому слово надається, заключне слово надається голові консервативно-демократичної партії України «Сила і честь» Ігорю Петровичу Смішко. Дорогі друзі, величезне спасибі вам, що ми сьогодні всі разом. Дорога попереду буде дуже непростою, тому що ситуація в країні, я хотів би вас потішити тим, що у нас все гаразд. Ситуація дійсно дуже загрозлива, як внутрішня, так і зовнішня. Ззовні є держава, яка сподівається, що послаблена українська держава на часі може впасти як приз в її руки. А її мета – це довести, що українці не здатні до державності і є сферою впливу імперіального мислення нашого північного сусіда. Внутрішня ситуація в нашій державі непроста. Професіоналізм органів державної влади знаходиться давно вже на рівні, який загрожує національній безпеці і обороні України. Потрібні системні реформи, причому одночасні, і політичної системи, і зміну моделі економіки. Саме важке, що ці реформи треба проводити одночасно і синхронізовано. Якщо не буде реформована політична система, якщо ми не зможемо реалізувати перший закон демократії, сучасної демократії, про дійсний розподіл трьох гілок влади, про введення, вибачте, але для нашої держави кримінальної відповідальності для виконавчої гілки влади, коли вона непрозоро робить спроби керувати законодавчою і судовою. Політична система повинна трансформуватися до того, що у нас повинна з'явитися реальна опозиція в парламенті. Без реальної опозиції, без контролю над виконавчою гілкою влади, над судовою гілкою влади, демократії і держави не працюють. Але для цього там же повинна бути опозиція не ворога, яка фактично є колоною п'ятою агресора. Це повинно мінімум бути дві, засновані на ідеології демократії і вірячи в закони демократії партії. Одна консервативна, інша ліберальна. Консервативна демократія в цьому світі має принципи. Консерватори ніколи не руйнують, поки не збудували щось нове. Вони відштовхуються від правдивих, історичних, традиційних, спадкоємних прав, свобод і досягнень свого народу. Потім вони беруть все краще, дивляться, що є в інших країнах, будують новий будинок, обережно перекладають речі із старого туди,
І навіть не руйнують старий. Вони роблять з нього музей і за квитки допускають подивитися, що було раніше. Ліберали також мають право на життя. Вони дуже швидкі. Вони весь час хочуть скоріше все взяти з інших країн і часом приліпити туди, де воно не ліпиться. Але вони мають право на життя. Головне, якщо вони дотримуються різні гілки влади. Ти у владі виконавчий, я тебе. Зрозумілими, сталими процедурами, параметрами контролю контролюю, наступний раз ти мене будеш контролювати. Потрібно в органах державної влади повернути професіоналізм, а це може бути тільки при одній умові. Коли в органах державної влади на законодавчому рівні буде закріплено, що позапартійний професіонал кар'єрний, який 30-40 років іде до найвищої позиції, він повинен бути убезпечений від політично-кланового, олігархічного впливу вищої політичної влади, яка хоче ці органи використовувати для своїх кланово-олігархічних інтересів, а не національних інтересів, не Конституції. Для професіонала, як генерал Замана, в нього до цього часу, це молоде обличчя, дійсно в політиці, але до цього часу в нього була Конституція, закони України про оборону і статути, а не політична воля чи ні, тимчасово виконуючи обов'язки, який з політичних міркувань не дає професіоналам виконати свій обов'язок. На кінець, демократія – це максимальна децентралізація. Все, що може центральна влада при збереженні унітарності української держави, все, що може передати як можна нижче внутрішньої політики, де краще всього люди один одного знають. Село, містечко, район, область. Там сховатися неможливо. Соціальні ліфти повинні працювати знизу вверх. І політична система, в тому числі, повинна мати відкриті списки. І ми будемо виступати за відкриті списки. Тому що і в партійних списках треба голосувати не тільки за партію, а за його представників в селі, в районі, в області. Коли він покаже, що він там може, його цей рейтинг і в партійних списках відповідний. Це також консерватори. Це їх принцип. До речі, це принцип консервативної партії Британії. При децентралізації все, що можна, треба передати в тому числі і левову частину податків місцевих. І виборність повинна на місцях бути. Не можна призначати з Києва губернатора в якусь область, який тільки підпорядкований тій людині, яка його призначила. Кожна область повинна дбати про те, щоб там були моральні, сильні і професійні. А влада дивитися за відповідністю Конституції, законів, за професійною підготовкою. Попереду дуже велика робота. Ви знаєте, хотів вам зараз прочитати блискучий текст про мою мрію. Цей текст я довго його винашував собі. З вашого дозволу я опублікую на своїй сторінці Facebook, просто щоб у вас зараз не забирати часу. Але я дійсно мрію про велику, сильну, заможню Україну, про те, що наші діти будуть залишатися з нами, а не виїжджати за кордон. Про те, що наші батьки, до яких ми будемо приїжджати, у кого вони ще є, будуть радувати нас своїм добробутом, своїм здоров'ям, про яке ми попіклуємося, щоб в них було. А ті, кого вже з нами нема, там зверху будуть пишатися життям онуків. Я свято вірю в те, що офіцер, солдат, він повинен пишатися своєю формою, присягою. І всі повинні українці розуміти, що нема часу по шануванню загиблих, їх сімей. Поки не похований останній солдат, вся нація не може бути спокійною. Якщо у нас не буде нашої сильної армії, нам ніхто не допоможе. Сильна економіка, сильна армія, сильна дипломатія і сильна інформаційна політика з гордістю за наше славетне минуле. Нам нема перед ким вибачатися. Ще в 17 столітті такі уми, як Вольтер, писали, що прообраз першої найбільш демократичної республіки в центрі Європи – це була українська козацька держава.
Я мрію, що освіта, культура наших людей буде визнана в всьому світі, і це буде здивування для наших найближчих європейських друзів. Я мрію про те, що ми спасемо Європу. На сьогоднішній день це останній ковток чистої води, повірте мені, духовної води, з величезним запалом. Треба просто дати нашому народові свободи, права і верховенство права, можливість працювати у нас тут, які все це реалізують. Отже, дорогі друзі, дякую вам. Ще раз величезне спасибо за довіру. Дякую. Дякую, Юрій Петрович. Ви знаєте, в 7 ранку сьогодні прийшло повідомлення, що а ми би хотіли зробити невеличкий сюрприз для вашого з'їзду, для всіх нас, для взагалі нашої України. Тому це ікона з Волині. Хай прокоментують. Доброго дня всім, Ігорю Петровичу. Для мене надзвичайно велика честь сьогодні бути поруч з вами. Я Глазунов Дмитро Борисович, кандидат по мажоритарному округу номер 22 місто Луцьк від нашої партії. Від усієї волинської делегації ми хочемо подарувати Ігорю Петровичу і усім вам точну копію одного із самих древніх образів Холмської чудотворної ікони Богородиці. Таких образів в світі є 4. Перший – Вишгородська, знаходиться в Третьяковській галереї в Москві. Белська в Польщі і 2 в Україні – Почаївська і Холмська. Її оригінал знаходиться в Луцьку в музеї Волинської ікони. Якщо будете у нас, неодмінно завітайте в музей Волинської ікони, щоб прислонитися до цієї одної з найбільш шанованіших ікон православ'я і католицизму. І на завершення я вам ще коротенько розкажу історію. У 1240 році, коли полчища татар взяли в облогу місто Хелм, міщани вже не надіялись на порятунок. Рятуючись, вони підняли ікону над мурами замку. Татарам здалося, що ця ікона і мури замку піднялися до небес, і вони відступили. То нехай сьогодні відступлять усі наші зовнішні і внутрішні вороги. А нас усіх нехай благословить на перемогу цей чудотворний образ. Дуже дякую, дорогі друзі, дуже дякую. Це ікона буде у нас в офісі, і хочу тільки одне сказати, що в нашій історії дійсно було, коли в 13 столітті частина території нинішньої України була завойована татарами. Але хочу сказати, що татари досить толерантно відносилися до християнських, фактично, і монастирів, і церков. Це історичний факт. Перше пограбування Києва, якраз наша ікона Вишгородська, яка потрапила зараз в Росію, було зроблено Андрієм Боголюбським задовго до того, як ще була відповідна інвазія монголо-татарська. І фактично літописці навіть говорять, що так, як зруйнували Київ в ті часи, Київ фактично вже в 1240 році, він не був міцним містом і столицею, тому що було зруйновано десь за 50 років до цього. І ще хочу сказати, що в нашій історії, хто, безумовно, знає і повинен знати, середина 17 століття перша козацька держава, яка з'явилася у нас, вона з'явилася за допомогою нашого союзника – Кримського ханства. Дякую вам. Дякую, Юрій Петрович. Дякую всім.
Шановні делегати, стоп. Шановні делегати, всі питання, які були внесені до порядка денного з'їзду, розглянуто. Щиро дякую всім за роботу, гостям, мас-медіа, пресі. Дуже вам всім дякую, особливо волинянам. Забути слово жах, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала. Я несу тобі єдина чашку кави, молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час ставати, час знайти. Ковтаючи сльози разом з дощем, втрачаємо зайве з кожним днем. Ми творимо, збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми маємо, чуєш, маємо стати самі з собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала. Я несу тобі єдина чашку кави, молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час ставати, час знайти. Оберігати, це означає любити. Дарувати радість тобою, радіти, це теж означає любити. Любити значить прощати і просто як є сприймати. Для мене ти люба й кохана, для когось рідна мати. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала. Я несу тобі єдина чашку кави, молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, заставати, я знайти. Дуже-дуже дякую, але хвилинку. Тепер я з чистою совістю можу сказати, з'їзд Консервативно-демократичної партії «Сила і честь» дуже вдало закінчив свою роботу. Всім дякую за роботу. І в мене є три оголошення. Два гарних, одне не дуже. Гарних – це ми там фуршет у нас, будь ласка. Ще гарне – там ми фотографуємося. Мажоритарщик, який не сфотографувався. І залишаються на місці голови обласних штабів і голови обласних партійних організацій. На роботу, всі інші на фуршет. Всім дякую.